Ми у самому центрі подій, ми у серці X-фактору. Зараз ви вирішуєте, хто – Дмитро або Ірина співатиме наступної суботи. У вас є кілька секунд, аби врятувати когось із них. Додайте голосів на рахунок Дмитра за телефоном 0900-902-008 або ж надіславши смс із кодом 08 на номер 7766. Підтримайте Ірину, позвонивши на номер 0900-902-002 або надіславши смс із цифрою 02 на номер 7766. Шоу попрощається той учасник, за кого надійде найменша кількість голосів. Час спливає. І я оголошую лінії для голосування закритими. Для фінального підрахунку голосів нам необхідна лише хвилина. Тож я хочу традиційно звернутися до наших суддів, і їхні слова не вплинуть на результат і вашу думку, але нам потрібно почути, що ви думаєте. Дорогі судді, Ніно, чому саме Дмитро, на твій погляд, має продовжувати боротьбу в X-факторі? Я очень рада, что я знакома с Димой, и мы провели непростое время вместе. И все в это протяжении этого общения, этого времени, я ни разу не почувствовала, что ему все равно то, что здесь находится, или все равно, что он отвечает перед публикой, доверие, и он достоин, что был здесь, и он достоин идти дальше, потому что он честный и не притворяется ни в коем случае. Он готов проэкспериментировать, и он готов просто дать жизнь лишь для того, чтобы вокруг и для друзей всем было хорошо. Он прошел непростую жизнь, он достоин, он настоящий джентльмен, он настоящий друг, и я верю, что дальше будет нелегко, и никому нелегко, особенно в музыкальной жизни, но он также достойно может продолжать своей личной жизни и своей музыкальной жизни. Спасибо, Дима. Дякую. Ігоре, я розумію, що тобі зараз надзвичайно важко. Я співчуваю такій ситуації, в якій ти зараз опинився, але традиційно нам потрібно тебе почути. Ну, ви розумієте, справа в тім, що я вважаю, що Ірина дуже талановита дівчина, і це вона довела всіми своїми виступами. І, якщо чесно, я не уявляю, що наші ефіри будуть без людина, яка може, по суті, зробити будь-яку пісню. Як вокальну, так і артистичну, і ігрову, і будь-яку. І тому я сподіваюся, що сьогодні не втрачу ще Ірину. І, чесно кажучи, я в шоці від того, що Павлюк уже не стоїть на цій сцені. Діма, тобі респект, ти молодець, але, повір мені, я двома руками за Ірину. Дякую. Ми вдячні вам за правдиві слова, за вашу думку. Зараз я прошу винести конверт з остаточним пересудом глядачів. Отже, Ірина, Дмитро, мужності вам. Сьогодні, на жаль, X-фактор прощається. X-фактор прощається з Іриною Василенко. На жаль, але так розсудили ви. Так розсудили ті, хто голосував за цей останній тур, за цей останній час.
Дмитро, я вітаю тебе і до зустрічі наступного ефіру. Іра, я впевнена, що найважливіша перемога для тебе попереду. X-Factor про тебе ніколи не забуде, і ти вже є в його історії. І я думаю, що зараз тобі точно є що сказати. Я дякую велике всім тим людям, які мене підтримували. Щиро вам дякую. Дякую команді СТБ і X-Factor'у за те, що ви подарували мені такі моменти в моєму житті. Будь ласка, слідкуйте за тим, що я буду робити в музиці. Мій гурт називається «Містерія». Я дуже б хотіла, звичайно, ще побути на цій сцені, але самі люди так вирішили. Ну, дякую вам велике за те, що ви голосували за мене ці всі тижні. За те, що ви полюбили мене. Я вас також дуже-дуже люблю. Дякую. Я знаю тільки єдину людину, напевно, яка буде щаслива від того рішення. Це твій чоловік. І насправді він каже, що ні. Але тепер ви зможете бути просто трошки більше часу, можливо, разом. Але я хочу, щоб ти пам'ятала, що ти частина X-Factor'у назавжди. Подивимось, яким він був для тебе. My whole life, waiting for the right time to tell you how I feel. And though I tried to давайте, давайте. Here I am without you. What is X-Factor? I feel so lost, but what can I do? Because I know this love seems real. But I don't know how to do. Надо ж кров разогнать по венам. Как же петь без крови? Вы проходите. Все круто, продовжуємо. Я пам'ятаю тільки одне. Я якось стою на колінах в кінці пісні. Я не пам'ятаю, що я робила. Я просто відпустила все. Настільки відпустила, як тільки могла. Їсти, спати і мовчати. Так сталося, що я до вас приїхала з весілля свого. Не може бути. Дійсно, обручка. Вона має використати цей шанс на 100%. І раз. Є єдиний день, єдиний момент, коли ми можемо робити щось. Це зараз і сьогодні. Тому зараз і сьогодні я на X-Factor. Третій раз уже красить. Я здобула собі їжу на тиждень. Гарно заспіваю, отримую песни. Ось так і живемо. Ці моменти западають у душу, і я хочу, щоб щоразу, переглядаючи це відео, ти згадувала, що тут ти була щасливою. І від твого тепла, твого неймовірного співу заряджаються мільйони сердець. Я дуже-дуже-дуже тобі дякую. Дякую. Наступного тижня їх буде 5, і вони виконають по 2 композиції. Хочете першими дізнатися, якими вони будуть, заходьте на наш сайт
www.stb.ua. Будьте в курсі усіх новин. Я змушена попрощатися з вами. Була Оксана Марченко. Бережіть любов. Побачимось. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш официальный канал на YouTube. Там есть много чего интересного.